В Україні з'явився ще один чемпіон світу з боксу. Напередодні українець Олександр Гвоздик переміг француза Мехді Ахмара та завоював тимчасовий чемпіонський пояс WBC у напівважкій вазі. Як усе відбувалося та що воно таке тимчасовий пояс, розкажемо у нашому сюжеті. Легендарна арена Madison Square Garden у Нью-Йорку. Виступити тут мріє кожен боєць, адже це справжня мекка для цього виду спорту. Місце, де публіка дуже добре розуміється на боксі. Саме тому всі боксери тут намагаються викладатися на повну. Поєдинок українця Олександра Гвоздика та француза Мехді Амара з тих, що місцевій публіці точно запам'ятається. Суперники почали діяти без розвідки, одразу обмінялися кількома небезпечними ударами. Уже на початку бою Гвоздик пропустив від Амара болючий удар під око. Воно набрякло і це заважало Сашкові протягом усього поєдинку. Втім, уже у третьому раунді наш боксер переважав. У четвертому раунді Гвоздик міг перемогти достроково. Він затиснув француза біля канатів, але дотиснути суперника не зміг. У кінці сьомого раунду суперники влаштували справжню боксерську рубку. Обмінялися серіями потужних ударів. У такому стилі пройшла й кінцівка бою. І хоч француз виявився дуже міцним горішком, українець його таки розколов. Після 12 раундів поєдинку судді одноголосно визнали Гвоздика переможцем. Олександр завоював пояс чемпіона світу за версією WBC у напівважкій вазі. Проте всього титулу є уточнення – тимчасовий. Своє звання українцю треба буде підтвердити в наступному поєдинку. Його суперник стане відомий після бою між канадцем Адонісом Стівенсоном та шведом Баду Джеком 19 травня. Уже до кінця року переможець цього поєдинку має зустрітися з Гвоздиком. Боксерські рукавички з автографом чемпіона Олександра Гвоздика вже можна придбати на сайті нашого благодійного онлайн-аукціону «Інтердітям». Тож, заходьте на сайт «Діти.Інтер.UA», обирайте лот, який вам до вподоби. На зібрані кошти для Центру мікрохірургії ока ми придбаємо важливий апарат для відновлення дитячого зору. Давайте разом творити добро.